Гуртожиток номер 2 Дніпровської політехніки під загрозою обвалення. 5 жовтня на розі п'ятиповерхової будівлі просіло асфальтове покриття тротуару та утворилося провалля розміром 3 на 2 метри та глибиною близько 1.5 метрів. На першому поверсі будівлі аптека, вона також пішла тріщинами. За цією справою відкрили кримінальне провадження та вже розпочались першочергові слідчі дії. На даний час в результаті події, повторюсь, да, постраждалих немає, подія зареєстрована до ЄО Соборного відділення поліції та слідчим відділом Соборного ВП, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 367 Кримінального кодексу України, а саме службова недбалість. Рятувальники засипали у провалля близько 25 кубічних метрів землі та 10 кубічних метрів бетону. Наразі будівля відключена від газу, електро та водопостачання. Туди висипали 25 кубічних метрів землі і 10 кубічних метрів залили бетону для того, щоб укріпити цю будівлю. Також встановлено, самі роботи проводила компанія «Лімак», яка займається будівництвом метро. Також встановлені маячки для того, щоб слідкувати, чи є подальші здвиги в цій будівлі і наскільки вона є вирогідність того, що вона може впасти. Більш ніж 200 мешканців евакуювали з аварійної будівлі та переселили в інші гуртожитки. Студентів перевели на дистанційне навчання. Сергій навчається у Дніпровській політехніці на першому курсі. Приїхав з Мар'їнки, що на Донеччині. Хлопець каже, ситуація з гуртожитком неприємна, але він вдячний студраді та керівництву вишу за підтримку. Смотрите, я приїхав якби з, ну, горячей точки, говорят, Маринка, как бы это, да, там война идет, вот. И то есть, смотрите, мы там так от бомб не бегали, как здесь вот бегаем от этой трещины. Наразі на місці події працює надзвичайна комісія разом з рятувальниками. Фахівці обстежують будівлю гуртожитку. Вся територія навколо очеплена, тут чергують патрульні поліцейські та муніципальна варта. Ввечері комісія обіцяє точно сказати, наскільки зміниться рух громадського транспорту. Ми слідкуватимемо за цими подіями. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал відкритий.